Народна артистка СРСР грала звичайних колгоспниць і французьких аристократок, райкомівських дам і шекспірівських близнюків. Але в житті була без аристократичного позування і зірковості. Такою мільйони шанувальників запам'ятали легендарну радянську кіноактрису, уродженку селища Чутового Полтавської області – Клару Степанівну Лучко. Ну, от це робость, якесь почтення, восхищення, яке було у мене тоді в Полтаві, оно осталось со мной. Клара Лучко. «Завоювати життя» – так називається документальний фільм, створений журналістами обласної державної телерадіокомпанії «Лтава».